Даний приклад розглядає, як за допомогою інструментарію лофт розробити поверхні м'яких меблів, які схожі на приклад, який ми додали до імідж файлу, для того, щоб бачити це під час моделювання. Ну, я, мабуть, посуну трохи панель команд, для того, щоб більше місця у нас на це все було. Взагалі, що нам потрібно буде розробити? Нам потрібно буде розробити траєкторії січення, які будуть відповідатись, збігатись цією формою. Що ми будемо використовувати? Ну, ви вже, мабуть, зрозуміли, що ми ще раз будемо сьогодні використовувати зірочку. А кількість промінів цієї зірочки повинна відповідати кількості складок на цієї поверхні. Ну, отже, їх потрібно буде підрахувати. Ну, нібито 12. Або близько до цього, я не буду заморачуватись. Ці пуфіки, вони можуть бути досить разнобічне. Отже, ми розробили це. Звичайно, для того, щоб далі моделювати, ми будемо перетворювати цей контур на editable spline. Будемо працювати в режимі точок, скористаємось кутовими точками, та для отримання більш органічної поверхні спробуємо ще раз. Так, чомусь у мене це не працює. Згладжування зробимо. Так, подивимось, reset tangent. І я трошки попрацюю з формою. Ну, вже ж цього можливо було досягти і інакшим методом. Точки згладжування ми спробуємо їх трошки залокально прокрутити. Без'є, да? Ось таку форму ми зробимо, використовуючи точки без'є. Так. Але навіть я спробую збільшити це, щоб це щось нагадувало на ромашку. Ось таку. І трошечки я скористаюсь загалом для того, щоб зменшити розмір цих пелюстків, бо я вважаю, що я трохи завеликий їх розробив. Далі ми беремо інші пелюстки Select Inversion та розробимо цю ромашку ось такою. Я вважаю, що цього нам має вистачити. Для того, щоб наша геометрія мала більш детальну форму, так, ми подивимось, скільки точок у нас тут існує. 24 точки. 24 точки. Ну, взагалі, кількість точок можна збільшити, ніж 24. Можливо, зробити наприклад 48 вдвічі, але якщо вдвічі збільшити, збільшиться і полігонаж. Ладно.
Далі нам потрібно буде зробити ще один профіль. Отже, третій профіль ми будемо створювати, використовуючи інструмент багатокутник на вигляді згори. Додамо цей багатокутник, він за розмірами повинен бути менше, ніж базові профілі. Кількість точок, які у нас були, до 48. Отже, ми повинні надати теж 48 точок та preparate CLRH до нашого багатокутника. Та потім цей багатокутник ми можемо перетворити до editable поля, наприклад. Для того, щоб мати змогу потім за потреби його редагувати вільно. Ну, я його теж перетворю до editable spline. Далі ми будемо моделювати. Спочатку відтворимо профіль знизу до гори, створимо лінію для нашого майбутнього пуфіку. Я його посуну ось сюди, мабуть. І ми з вами почнемо з того, що беремо інструмент Loft та беремо першу форму. Перша форма у нас з вами повинна бути колом, яким ми відтворили із багатокутника. Ось таке. Так, натискаємо F4. Чомусь в мене тут завжди сітка занадто щільна. Отже, ми далі будемо робити наступне. Нехай на 10% ми перейдемо вперед та отримуємо наступну форму, відтворюючи ось таке печиво. Це печиво ми, мабуть, посунемо до 90%, може бути до 90%, ну спробуємо. Та надамо ось такої форми. Я це прогорну до нас. Так, чомусь у мене ця форма вийшла ось такої. Стоп, а чого я не бачу цієї кришки згори? Дуже дивно. Ладно, далі. На 100% можливо надати форму. Так, де вона? Форму першого ось цього елементу. Ось таким чином. Ми це надали, а далі я трохи відредагую все, що тут потрібно робити. Ну, по-перше, я зрушу цей об'єкт кудись. Ми бачимо, що не відповідають пропорції нашого крісла. Як пропорції можемо змінити? Просто регулюючи довжину нашого пуфіка. Пробачте, а вже ж це висота нашого пуфіка, а ніяка не довжина. Так, це ми розробили. Далі спробуємо надати відповідної форми, яку бачимо на зображенні. Для цього спробуємо скористуватись інструментарієм налаштування масштабу у лофті, додамо додаткові точки для редагування і спробуємо трошки змінити цей масштаб. Це внутрішня поверхня, це зовнішня поверхня. Та трошки тут змінимо на Bezier Smooth точку для того, щоб отримати важелі, завдяки котрим ми спробуємо трохи помасштабувати
ці елементи. За відповідними 8. Далі спробуємо надати ще додаткову точку. Точки, які згодом спробуємо посунути для того, щоб подивитись. Так, це Bezier Smooth теж, чи мабуть просто. Ні, Bezier Smooth. А якщо точка невдало якось розташована, її можна завжди видалити, використовуючи Delete на клавіатурі. Нижня частка. Ми її трошки змінимо, розробивши щось на кшталт ось таких ось фасочок. Що ще можливо спробувати можемо зробити? Якщо користуватись масштабом, ми можемо спробувати відімкнути симетричність, а брати інший тип вісій для того, щоб подивитись, що буде зроблено, якщо ми спробуємо якось це відкоригувати. Наприклад, ось така поверхня. Ну, взагалі, форма у нас вже близька, але для того, щоб її вточнити, я просто скористаюсь інструментарієм Editable Poly в полігонах Soft Selection, вдавивши цю форму у потрібне місце, допрацювавши це так, як ми з вами вважаємо за потрібне. Отже, форма цього об'єкта майже та, що ми бажали отримати. Нам тільки остається якось допрацювати ось ці зони. Відповідним чином закривши їх. Ну, наприклад, я скористаюсь масштабуванням і колапсом точок для того, щоб отримати трикутну геометрію згори та знизу. Це самий простий з варіантів. Але у нас сітка буде непропорційна. Її можливо власноруч зробити пропорційним, або скористуватись інструментом ретопології. Інструмент ретопології нам дозволяє розробити наступне. Автоматично беремо ретопологі, обираємо Quad Tolerance, фактори поділення, обираємо, наприклад, нехай це буде 10 тисяч точок, яку ми маємо змогу зробити, і натискаємо кнопку створення топології Compute для того, щоб обчислити та отримати більш схожу на Quad топології однакові щільності геометрію. Отже, ми з вами отримали квадову топологію. Бачите, здебільшого сітка більш-менш впорядкована, але є і вади. Ну, інший варіант — вручну нарізати геометрію, теж можливо його розглянути. Ми перемикаємось до режиму праці з ребрами, натискаємо бекфейси, обираємо ось ці ребра. Та, наприклад, коннектами спробуємо поділити, ущільнивши цю топологію.
Це ми, не користуючись додатковими скриптами, розробили ось таку геометрію. А вже ж існують скрипти, які дозволяють нам з вами прокреслювати так чи інакше форму. Наприклад, ми можемо на останок додати трошки ще форми. Ось тут. Обираємо Soft Selection. Обираємо інструментарій. Масштабування і трошки можемо це відтворити. Ось таким чином, щоб надати якоїсь дуже дивної форми. Ну, тут я, мабуть, перебільшив, і ви бачите, що потрібно було б обирати більшу кількість. Ну, тобто безліч є варіантів, яким чином ви можете цю форму редагувати після, але основна утворюється за допомогою інструментарія Loft. Отже, дякую вам за увагу.